Уперше за майже два десятки років військова частина 3022 отримала оновлену військову техніку. Нацгвардійці отримали 4 крази. Також було привезено легкові автомобілі, які на час мобілізації служитимуть військовій установі. Скільки автомобільної техніки буде у користуванні шосткинських військовослужбовців та в якому вона стані, дізнавалась Олена Микитенко. З початку проведення мобілізації на території України військова частина номер 3022 місто Шостка отримала ряд легкової та грузової техніки. Єгор Жученко, старший офіцер групи з виховної роботи, зазначив, що у зв'язку з воєнною ситуацією в країні держава виділила додаткову техніку військовим частинам для успішного виконання службово-бойових завдань. Есть ряд техники, которая мобилизированная, она поступила нам с народного хозяйства, то есть только на время мобилизации. После того, когда будет выдан приказ президентом о демобилизации, эта вся техника вернется обратно в народное хозяйство. Вот. Есть также самый ряд техники, которая легковой, которая была нам предоставлена на безоплатной основе вот, исполнительной службы города Чернигова. Это конфискованное имущество, вот, 2 БМВ и 1 Mitsubishi Outlander. Вот эта техника уже привлекалась к несению службы в зоне АТО. Важливим надбанням військової частини стали автомобілі «Крази», які були закуплені Головним управлінням Національної гвардії України. Цей вид транспорту призначений для перевезення особового складу, повідомив Єгор Жученко. Нам поступило 4 краза, вот это обусловлено тем количеством личного состава, который проходит службу именно в нашем полку. Да? Вот если бы у нас было большее количество, то есть нам бы дали большее количество машин. Вот это все автомобили украинского производства 2014 года. То есть самые новые, последнее, так сказать, слово техники нашего отечественного производителя. За словами Єгора Сергійовича, крази витримують будь-які погодні умови і можуть подолати усі важкі та небезпечні дороги. Кроме, как вы видите, может быть, каких-то грубых черт, модификаций, многофункциональности и практичности, которая характерна для воинской техники, вот, этот автомобиль еще имеет ряд дополнительных линий преимуществ, таких как комфортабельность и удобство. Окрім багатофункціональності і практичності, що притаманно воєнній техніці, Єгор Сергійович виділяє ряд переваг цього автомобіля. Примітно, що транспорт має травмобезпечні вікна, тож у разі аварії бите скло не поранить пасажирів. Есть 22 посадочных места в самом Кунге, вот, удобные раскладывающиеся сиденья, мягенькие. Вот, также здесь есть кондиционер для того, чтобы поддержание нормальной температуры вот, в жаркий период времени. Или здесь есть специальное автономное отопление, так же самое, то есть если зимой холодно, то есть идет подогрев. Вот, также здесь есть специальное дополнительное оборудование дверьми для быстрого спешивания личного состава. То есть если где-нибудь машина двигается в лесу, и будет боковые двери заблокированы, есть сзади дополнительный выход, который поможет быстро, мобильно и оперативно выдвинуться личному составу для выполнения служебно-бойових заданий. Також всередині краза виділено місце для речей особистого захисту військовослужбовців. Є гучномовець, який з'єднаний з кабіною водія. Створено всі умови для відпочинку. Для повного комфорту в автомобілі вмонтовано телевізор, що дає змогу пасажирам переглянути як важливу військову інформацію, так і звичайний фільм. Ось такі новенькі крази отримала наша військова частина 3022. Окрім того, що вони гарні, новітні, наші військовослужбовці матимуть змогу комфортно пересуватися цим транспортом.